Добрий вечір. В ефірі «Столичні новини» у студії Лілії Гулей. І ось що відбувалось цієї суботи. Вину визнає, за арештом згоден. Власника «Волги», у якій вибухнула граната, взяли під варту. Свято янголів у білих халатах. День медика у столиці відзначили і урочистими заходами, і тихими молебнями за загиблими. Байкерськими моторами гула сьогодні столиця. Moto Open Fest зібрав сотні власників залізних коней. Грандіозне дійство очолив мер. Ловись, рибка, маленька та велика. У Пирогово відбувся традиційний фестиваль зі спортивної риболовлі. 2 місяці під вартою без права внесення застави обрав Святошинський райсуд Сергію Михасюку, власнику «Волги», у якій вибухнула граната, покалічивши 4 дітей. Що то була таки граната, зізнався сам підозрюваний. Сказав, що знайшов боєприпас на Чернігівщині, коли збирав гриби. Привіз додому, якийсь час тримав у квартирі, а потім переховав у стару «Волгу». Чоловік стверджує, що пастку не влаштовував, просто поклав туди гранату на зберігання. А щойно дізнався про те, що сталося, зателефонував правоохоронця. Михасюк повністю визнав свою провину і не суперечив доводам прокуратури. Відносно підозрюваного запобіжні заходи виді тримання під вартою, оскільки інші запобіжні заходи не можуть запобігти ризикам, які встановлені під час досудового розслідування. Так, дійсно, один із цих ризиків є переховування підозрюваного від органів судового слідства. Є РАТОшник, у якого, можливо, зберігається велика кількість зброї. Я можу тільки погоджуватись на зберігання під вартою мене. Тримання під вартою. Без втрат сьогодні на фронті у наших військах. Втрати противника уточнюються, інформують у штабі. Від опівночі до 6 вечора окупанти відкривали вогонь 13 разів, двічі з важкої зброї. На Донеччині під ворожим вогнем були околиці Авдіївки та Зайцевого. На Маріупольському напрямку – Водяне і Широкине. Минулої доби противник здійснив понад 30 обстрілів, поранень зазнав один український військовий. Бойові дії тривали уздовж всієї лінії розмежування. Найманці підло обстрілювали наших бійців з житлових кварталів окупованих населених пунктів. Доводилось відбивати і атаки диверсійних груп. Близько опівночі під прикриттям вогню із гранатометів та кулеметів противник двічі намагався покращити своє тактичне положення в районі населеного пункту Авдіївка. Вогнем підрозділів, що обороняються, ворога було відкинуто на свої позиції. Один із захисників Авдіївки отримав легке поранення. На околицях Мар'їнки противник діями окремих диверсійно-розвідувальних груп безуспішно намагався нанести втрат підрозділам об'єднаних сил. Вогнем підрозділів бойової охорони наших військ такі спроби противника було припинено. Під обстріл бойовиків потрапила 49-річна мешканка селища Південне, що під Торецьком. Її зачепило осколками у дворі власного будинку. З пораненнями грудної клітки та стегна жінку шпиталювали, повідомляє відділ комунікації Нацполіції Донеччини. А у Новотошківському мінометними снарядами 82-го калібру бандити влучили у висотку на вулиці Ватажка, стріляли з Голубовського. Пошкоджені понад 20 квартир. За попередніми даними, постраждалих немає. У зоні бойових дій затримали літак, повідомляють у штабі. Легкомоторний планер під керуванням 2 українців, які не мали дозволу перебувати у зоні операції об'єднаних сил, вранці примусово посадили і затримали у районі населеного пункту Роздольне. Нині і літак, і самих пілотів передали до відділу Нацполіції зі складу об'єднаних сил. Вирішується питання щодо притягнення порушників до відповідальності. Росія затягує процес відвідування в'язнів. Уповноважену з прав людини Людмилу Денісову знову не допустили до українського бранця. Омбудсмен подала заяву до Володимирського централу на зустріч з Миколою Карпюком. Але начальник буцегарні відмовив її у зустрічі, бо начебто не надійшли відповідні документи. Як приватну особу теж не пустили, бо завершився час подання заяви. Напередодні, нагадаю, Людмилу Денісову не допустили до Олега Сенцова без жодних пояснень. У понеділок омбудсменки обох країн мають обговорити детальний план візитів до в'язнів. Акцію на підтримку українських заручників сьогодні у Парижі провела діаспора. Світлини оприлюднила у соцмережі активістка Віталія Рікард. Люди тримали у руках портрети українських політв'язнів, українські та французькі прапори, роздавали листівки і розпитували у перехожих, чи знають вони про бранців Кремля.
Олега Сенцова нині підтримують у всьому світі. Майже 40 країн підписали спільне звернення до Генсека ООН із проханням обговорити звільнення українських політв'язнів з Путіним. Їхня зустріч відбудеться наступного тижня. Муки подорожніх. Другу добу не можуть вилетіти до Туреччини пасажири на литовищі Київ. Рейс відкладали кілька разів, не пояснюючи людям причини. В авіакомпанії навіть слухавки не беруть. Ніч пасажири провели в аеропорту, а вже вдень туроператор пообіцяв організувати трансфер та ночівлю у столичному готелі. Серед туристів – жителі різних регіонів України, кілька людей з Білорусі. За останніми даними, рейс перенесли на 5-ту ранку неділі. Гра в рулетку. Двоє підлітків у столичній підземці заради розваги стрибнули на рейки. Буквально за кілька секунд до прибуття на платформу потяга лягли і стали чекати. Хто знає, чим би закінчилася забава, та машиніста встигли попередити, і він екстрено загальмував. У русі потягу метрополітену стався суттєвий збій. Утім, все могло би закінчитися значно гірше. Екстремалів могло вбити високовольтним струмом, а якби уціліли, то залишилися б каліками. А так, хлопчаків просто відлупцювала сумкою по спинах жінка, що бачила усе це і не витримала, фактично виконавши місію батьків-підлітків. Столична влада звернулася до суду, аби змусити НАК «Нафтогаз» укласти угоду на постачання газу для «Київтеплоенерго» і не допустити відключення київських ТЕЦ. Про це повідомив Віталій Кличко. Мер зауважив, борг у 1 200 000 000 гривень, повернення якого вимагає «Нафтогаз». Це фактично 10 нових дитячих садків. Кияни не повинні сплачувати за наслідки господарської діяльності приватних компаній, зазначив мер. Нині близько 3 000 житлових будинків Києва залишаються без гарячої води через відмову «Нафтогазу» укласти договір із КП «Київтеплоенерго». Своє 25-річчя відзначає Київський міський клінічний ендокринологічний центр. У цьому закладі пацієнти проходять повний цикл лікування щитоподібної залози, діагностику, хірургічне лікування, терапію. Серед фундаментальних досліджень фахівців медцентру – вивчення впливу Чорнобильської катастрофи на структуру та функцію щитовидки. За час існування медзакладу лікарі прооперували більш як 40 тисяч пацієнтів. Дуже важливо було в Києві створити центр щитоподібної залози, тому що після Чорнобиля виникло багато захворювань на рак щитоподібної залози, інших вузлових форм, які підлягали консультуванню і оперуванню. На сьогодні це найпотужніший центр в Україні. Ми лікуємо найбільше хворих, ми найбільше оперуємо. 25 років фахівці цього центру надають як консультативну допомогу, і це близько 130 тисяч таких пацієнтів. Безумовно, проводять оперативне лікування, яке конче потрібне, в тому числі і при онкозахворюванні. Такі центри повинні розвиватися і займатися не тільки щитовидною залозою. Мене оперували в середу. Лікарі тут дуже гарно ставляться, всі добросовісні, відповідно підібраний персонал. У мене дійсно такий ексклюзивний діагноз, і мені послали тільки ці лікарні. З нагоди професійного свята працівників ендокринологічного центру нагородили подяками та грамотами від міського голови. Урочисті заходи з нагоди Дня медика тривають протягом усього тижня. Ну а сьогодні організували свято янголів у білих халатах. Спершу вшанували тих, хто віддав своє життя, рятуючи людей у зоні бойових дій, полеглих лікарів-захисників України. Молебень відслужили у Михайлівському Золотоверхому. А згодом у Маріїнському парку під акомпанемент оркестру Національної гвардії України нагородили працівників медичної сфери знаками народної пошани за милосердя та турботу за врятовані життя. У моїй роті фактично кожен боєць міг поставити венозний катетер, хоча не кожен лікар це може зробити. І дійсно спасали життя на полі бою і багатьом спасли. Коли сьогодні тендітна дівчина витягує на собі бійця, який вдвічі важчий, а то й, можливо, втричі від неї, витягує з поля бою, надає допомогу адекватно. Це, тут ніякі нагороди абсолютно не можуть цього перекрити. Жінки, є місце на війні. Є місце на війні жінки-медику. Медик для нас, військовослужбовців, там і як мати, і як батько, і це як опора. Це Одеса. 2 травня. Я там була.
Я знаю ці толпи людей, які йшли і кричали: «Одеса – російський город». Так от Одеса – це українське місто, Одеса – це Україна. Я на війні саме тому, тому що Одеса є Україною. Мото Опенфест стартував сьогодні у столиці. Під дружній гул моторів кілька сотень затятих байкерів на чолі з мером. Із центру столиці рушили до парку Муромець, основної локації свята. Триватиме Мотофест ще й завтра. Ну, а як розпочався, Тарас Левченко бачив. Хрещатик у полоні байкерів, а на чолі міський голова. Мотофест організували в Києві саме завдяки меру, який давно затятий байкер. І це допомагає в роботі. Інколи користується нагодою, аби проінспектувати стан столичних доріг. Я відношусь до тих людей, хто любить швидкість, свободу і ті відчуття, які дуже тяжко писати словами, які відчуваєш, коли ти знаходишся на двох колесах, на мотоциклі. Уже у парку Муромець на мотофесті змагаються у вправності на двоколісному. Здається, справжня магія. Свой байк на самом деле это все лишь часть трюка. З'їхалися на фестивалі з різних куточків України. Я з Чернігова, щоб тут їхати. Ми сіли на мотики та приїхали, які питання. А ось Настя лише торік сіла на мотоцикл, проте теж долучилася до байкерського злету. Дуже багато років боялась водити, просто не довіряла собі руль. Потім вирішила, що хватить. Є тут байкери і на кастомних мотоциклах. Приміром, Ернест витратив на рідного двоколісного 6 років свого життя. А у мене Suzuki Intruder, це кастомізований мотоцикл. На ньому родной тільки двигатель, залишилася рама. Родная, а все остальное сделано руками. Та фестиваль вабить не лише мотолюбителів, а й меломанів. За два дні на сцену вийдуть гурти «Тартак», «Машина времени» та «Козак Сістем». Вхід вільний. Тарас Левченко, Микита Морозов, телеканал «Київ». 5 000 правоохоронців патрулюватимуть столицю під час маршу рівності завтра. Задля безпеки на час ЛГБТ-прайду поліція перекриє кілька центральних вулиць, зокрема частину Володимирської, Богдана Хмельницького та бульвару Шевченка. З 6-ї години ранку не працюватимуть станції метрополітену Театральна, площа Льва Толстого і Палац спорту. Усе це запобіжні заходи, аби убезпечити учасників маршу рівності від провокацій. У соцмережах противники ЛГБТ-спільнот активно анонсують свої контракції. Ми будемо встановлювати її рамки, безумовно, будуть працювати з металодетектором. Алгоритм дії – це і посилення патрулювання, тому ми, коли кажемо, що ми залучаємо 5 тисяч правоохоронців, тобто це не тільки виконувати обов'язки безпосередньо під час проведення цих заходів, а і це і попередньо, і вночі. Золота рибка вкотре зібрала вправних рибалок у Пирогово. Інвалідні візки абсолютно не завада тим, хто вміє майстерно принаджувати лускатих. На фестивалі зі спортивної риболовлі був Богдан Бур'яненко. Спорт і відпочинок. 60 дітей та молодих людей з інвалідністю рибалять на цьому ставку. Учасники зібралися з усіх районів міста. Кожен представив команду 6 спортсменів. Старана закидає вудку, спостерігає за поплавком. Анна на полюванні за рибою буває тільки на цьому фестивалі. Кожен рік, вже в течение 3 років. Перший рік ми словили, але вона немножко збіжала. А так поки що не вийшло словити. Однак саме Анна – тут справжня золота рибка, бо дівчина – титулована спортсменка з плавання. Майстер спорту України по брасу і по батерфляю. Матвій – ще один учасник. На риболовлі хлопець вперше. Каже, сподівався, що буде веселіше. Взагалі, скучне це діло. Скучне. Ну, впечатлення у мене… Я взагалі в шокі. Чому? Ну, тому що я перший раз тут взагалі. Матвію таки вдалося спіймати свій трофей. Рибка маленька, втім своя. Ретельно слідкують за процесом судді. Вони одночасно оцінюють і допомагають учасникам змагань. Один рефері спостерігає за двома районами. Хто просто держить перший раз удочку, допомагаємо, як з снастями, як з черв'яками. Некоторі просто бояться брати в руки. Ну і забрати рибу. Фестиваль зі спортивної риболовлі – насамперед спілкування, розповідають організатори. Такі зустрічі – корисна реабілітація для дітей з порушеннями опорно-рухового апарату. Соціальна реабілітація спрямована на те, щоб діти робили те ж саме, що роблять звичайні діти без якихось проблем. Тому такі речі вони доповнюють щоденно
реабілітаційну програму, яку проводять наші соціальні служби. Молоді спортсмени за свої улови отримали цінні призи. У командному заліку переміг Святошинський район. Подарунки отримали і районні центри соціальних служб за найкращу стінгазету. Тут першість виборов – Солом'янський район. Для усіх учасників влаштували частування рибною юшкою. Богдан Непроненко, Андрій Гелія, телеканал «Київ». Такі події суботи. Ну, а наші журналісти вже готують підсумкову програму «СТН Тижневик». Серед іншого випуску пригадаємо такі події. Війна поруч. І це нагадують не лише пробиті кулями силуети арт-проекту, а й зранені вибухом РГД малі діти, що просто гралися у дворі. Услышала страшний взрив і вибіжала, тому що у мене старший мальчик сидів тут на вулиці. І увиділа, що дітки в крові, і з мамою мальчика, який більше всього пострадав, підбіжали, а там ребеночок лежав уже взагалі там. Ужас, один без сознання. Офіцера запасу, що зберігав у старій машині боєприпас, на час слідства ув'язнили без права внесення застави. Хід конем в обхід Росії. Азербайджан і Туреччина запустили новий газогін «Танап». На відкриття запросили президента України. «Танап»? «Танап» є енергетичною безпекою для Європи, адже Російська Федерація періодично зловживала своїми енергоресурсами, використовувала їх як засіб тиску. Поки трубу дотягли лише до Туреччини, але близький час, коли Україна диверсифікуватиме постачання газу через Румунію та Болгарію. 25 нових карет швидкої отримали столичні медики. У сучасних автомобілях є все для порятунку життя. Два стаціонарних великих кисню. Тут у нас все переносний кисень основом. Потім тут вакуумні шини, отут вакуумні шини, це вакуумний матрас. Це ремнобор, це кардіограф, це електросос і ось дефібрилятор. На охорону здоров'я столична влада цьогоріч спрямувала майже 9 мільярдів гривень. У топі найкращих телеканал «Київ» зайняв почесне друге місце серед 50 регіональних каналів України. Це заслужена якраз награда трудового колективу, який вміє підіймати теми, які є цікавими не тільки для київлян, але й для всіх жителів нашої країни. А телеканал «Київ» уже готує суттєві зміни як контенту, так і картинки. Утім, поки що це секрет. І це не всі теми. Аби знати більше про те, чим жила столиця протягом поточного тижня, дивіться СТН «Тижневик» завтра о 21-й годині. Ну а просто зараз спорт. Зустрічайте Євгенію Золотоверху. В ефірі «Спорт». Моє вітання. Сьогодні на чемпіонаті світу з футболу 4 матчі. Головний сюрприз – 1-1 протистояння Аргентини і Ісландії та нереалізований пенальті Мессі. Перша перемога Франції, данці ж здолали Перу. Ну а останнє протистояння цього дня – Хорватія-Нігерія – розпочнеться о 22-й за київським часом. І завтра вперше в історії у Києві відбудеться боксерський поєдинок за титул чемпіона світу. Пояс WBA у надлегкій вазі розіграють його чинний володар Артем Далакян з Дніпра та досвідчений боксер з Таїланду Сірічай Таєн. Сьогодні суперники пройшли обов'язкову процедуру зважування. Українець виявився на 240 грамів легшим за суперника. Окрім цього, поєдинку на глядачів очікує ще 7 протистоянь. І все це під супровід культового голосу світового боксу Майкла Баффера. Легендарний американець раніше за запрошенням Union Boxing Promotion приїжджав до Донецька. А от у Києві вперше і очікує отримувати завтра задоволення і від української столиці, і від самого вечора боксу. Я сподіваюся завтра зранку прогулятися Києвом і оцінити красу вашого міста, про яке так багато чув раніше. Но мої плани на вечір всім відомі. У Артема дуже серйозний суперник, який має у своєму доробку 50 перемог. Але думаю, Далакяну до снаги порадувати своїх вболівальників. Принаймні, у попередньому двобої у Лос-Анджелесі він приємно здивував багатьох. Я даю 99%, що пояс з України не уїде, тому що це мій пояс. І я чемпіон міра. А от молодіжна чоловіча збірна України з баскетболу, яка у Києві готується до чемпіонату Європи в дивізіоні А, поступилася в контрольному матчі одноліткам з Туреччини. Після відносно безпроблемних ігор з білорусами, цього разу підопічні Вадима Пудзирея наразилися на шалений опір кремезних турків.
Гості також грають у дивізіоні А і виявили усі слабкі місця жовто-синіх. Перша половина матчу пройшла у рівній боротьбі. Українцям після незначного провалу на початку гри вдалося наздогнати суперника, але влучний триочковий у роздягальню дозволив туркам піти на перерву лідерами. У другій половині далася в знаки краща фізична готовність гостей. А Вадим Подзірей до того ж дав шанс відчути дух гри усім, хто був в його розпорядженні. Деякі хлопці пасували перед кремезними турками, почали нервувати, і суперник відреагував на це своїми переконливими діями. У підсумку 61-79 – поразка українців. Тепер вони знають, чого чекати від збірних Іспанії, Хорватії і Франції на чемпіонаті Європи. А саме вони є нашими сусідами по групі. Наступні спаринки українці зіграють вже за кілька днів. Тепер вже на виїзді зі збірними Литви і Латвії. Команда турків сильніше, мабуть, нас фізично і вище. У нас команда ростом намного ниже, чем они. Мы играем больше смену, и они начинают загружать больших своих. И мы сегодня, я думаю, не справились с большими, со сменами своими не справились. Ну и нам надо было наиграть состав. Мы не хотели загнать основных игроков. То есть основная цель сейчас их подготовить на финальную часть. То есть они отработали те моменты. Я не думаю, что в психологическом плане как-то на них повлияло. Наоборот, они сами увидели ошибки свои, они уже взрослые люди, уже тоже между собой общаются, и поэтому, я думаю, оно не повлияло, наоборот, оно должно сплотить команду. А от видатним спортсменам Києва присуджено 60 стипендій голови КМДА Віталія Кличка. Цьогоріч стипендії отримують спортсмени, які успішно виступили на спортивних змаганнях міжнародного рівня з олімпійських та неолімпійських видів спорту. Виплати стипендії проводитимуть у межах видатків, передбачених галузю фізична культура і спорт в бюджеті міста за 2018 рік. І у столиці стартував молодіжний чемпіонат України з академічного веслування. Найперспективніші спортсмени країни віком до 23 років впродовж 2 днів розігруватимуть нагороди у 22 класах суден, а також боротимуться за право виступити на чемпіонаті світу, який за 1,5 місяці відбудеться в Польщі. Наша країна може виставити учасників на світову першість в усіх дисциплінах. Проте керівництво збірної не вбачає у цьому необхідності. Відверто, слабкі екіпажі, навіть якщо виграють національний чемпіонат, до Польщі не поїдуть. Задля цього необхідно не просто здобути перемогу, а з конкурентно спроможним на світовій арені часом. Саме він буде головним критерієм відбору. Там часто мы выступаем, очень часто бывают соревнования, замечательная дистанция на озере. Поэтому думаю, что спортсмены, некоторые молодые наши, уже там принимали участие и в Кубках мира, и в юношеских чемпионатах мира. Поэтому опыт у них этой дистанции уже есть. Я думаю, что там должны хорошо выступить. Польша нас всегда принимает хорошо, и всегда у нас там на том канале, на том озере всегда были медали. Ну а на разе это все. До встречи.